Шановні колеги, ну, спочатку поговоримо про суглобовий синдром і потім наприкінці про особливості суглобового синдрому військовий час. Ну, загалом, що таке суглобовий синдром? Це наявність болю, зміни форми або порушення функції в одному або декількох суглобів. Суглобовий синдром може бути зумовлений, власне, як патологією самого суглоба, так і патологією біля суглобових тканин, сухожилків, їх піхв, сумок, ентезів, прилеглих м'язів і так далі, і так далі. Ну і я хочу взяти таким своєрідним епіграфом до цієї лекції слова Михайла Михайловича Дітерекса. Я сподіваюся, ми всі його пам'ятаємо, тому що на п'ятому курсі ми всі намагалися накласти шину його імені при переломах нижніх кінцівок. Так ось цей видатний лікар, він говорив, що немає жодного більш-менш значущого патологічного процесу в організмі, при якому б не боліли суглоби. Суглоби – надзвичайно реактивна структура, вони реагують на метеорологічні фактори, на наш емоційний стан, на будь-які зовнішні внутрішні впливи. І два основних такі фактори, з якими ми нещодавно зіткнулися, це COVID-19 і постковідний синдром. Зверніть увагу, що до 25% пацієнтів, що перенесли ковід, мають в структурі постковідного синдрому власне суглобові і м'язові болі. Ну і військовий час також є такі фактори, які впливають на виникнення суглобового синдрому, суглобового болю. Отже, говорячи про суглобовий біль, ми поділяємо його на два терміни – це артралгія і артрит. Артралгія – це просто біль в суглобі без ознак його запалення. Тобто візуально суглоб абсолютно не змінений. Ми не знаходимо жодних відмінностей, тобто суглоб виглядає, правий суглоб виглядає так само, як і лівий. Але пацієнт скаржиться на біль саме, скажімо, в правому суглобі. А артрит – це біль в суглобі, який супроводжується відомими нам симптомами запалення. Кольор, долір, тумор, рубор і функція леза. Тому, описуючи суглоби, описуючи суглобовий біль, ми маємо обов'язково визначити, це артрит чи це артралгія. Ну і взагалі суглобовий синдром – це клінічний симптомокомплекс. Це не тільки біль, це і болючість, і скутість, і дефігурація, і деформація суглоба. Це викривлення, це зміни довжини кінцівки чи окремих частин. Це зміни кольору шкіри над суглобом чи в ділянці суглоба. Це крепітація в ділянці суглоба і додаткові шуми в ділянці суглоба. Це симптом суглобової миші, який проявляється заклинюванням суглоба. Це білясуглобова аміатрофія, це порушення функції суглоба і так далі. Крім того, що самі суглоби можуть бути джерелом і болю, і оцього симптомокомплексу, коли ми говоримо, що це суглобовий синдром, але й болі в м'язах, болі внаслідок ураження зв'язкового апарату можуть бути причинами бойових відчуттів, і пацієнти приходять до ревматологів, до терапевтів зі скаргою, що, власне, болять суглоби. Коли ми проводимо диференційний діагноз, з чого ми починаємо? Пацієнт у нас на прийомі, пацієнт з болями в суглобах, ми визначаємо передусім, це артрит чи це артралгія. І далі ми визначаємо число уражених суглобів. Моноартрит – це один суглоб, олігоартрит – це 2-3 суглоби і поліартрит – це ураження більше 4 суглобів. І наступне, коли ми говоримо, наприклад, про моноартрит, про поліартрит, це гострий чи хронічний процес. Власне, на цих підходах базуються принципи диференційної діагностики.
Починаючи з гострого моноартриту, відразу хочу сказати, що це завжди виклик лікарю. Тобто у пацієнта уражений один суглоб, один єдиний, він може бути запально змінений, він болить, порушена функція в цьому суглобі. І ми маємо по одному фактично симптому, по одному ураженому суглобу поставити справжній клінічний діагноз. Тому це завжди складно. І гострі моноартрити, причини є різні, але найчастіше те, з чим ми частіше зустрічаємося, і те, що нам потрібно виключати в першу чергу, це септичний артрит, це дрібнокристалічні артрити, передусім подагра, і травми. Септичний артрит це чи не основна причина гострих моноартритів, характеризується гострим початком, значним болем, гіперемією і гіпертермією суглоба. У 80% пацієнтів спостерігається лихоманка, підвищення шоє, лейкоцитоз, підвищений цереактивний білок, інші запальні маркери і так далі. Подагра, вона має улюблені суглоби, це перший плезнофаланговий суглоб, але гострий подагричний артрит може виникати в різних суглобах. Також гострий початок, надзвичайно виражений больовий синдром, гіперемія, гіпертермія суглоба, епізоди гострого артриту в анамнезі. При розпитуванні пацієнта він може сказати: в мене таке вже було і потім самостійно або під впливом лікування пройшло. Це гіперурікемія і також підвищення запальних маркерів. І травма. Це гострий початок, виражений біль, можлива вказівка на травму в анамнезі, але якщо вона була очевидною, а дуже часто пацієнти не помічають мікротравм і не можуть вказати на це. Це порушення функції суглоба, це відсутність запальних змін в аналізі крові. Чи легко чи складно помилитися? Зверніть увагу, септичний артрит, травматичний артрит і подагричний артрит. Фактично вони настільки схожі, що візуально ми інколи не можемо відрізнити і відразу зрозуміти, що це за ураження. Тому, коли ми стикаємося з гострим моноартритом, існує певне діагностичне правило. Кожний гострий моноартрит ми розглядаємо як септичний моноартрит, як бактеріальний гострий моноартрит, поки ми не доведемо зворотнє. Тобто існує правило, ми бачимо гострий моноартрит, перше, що ми маємо подумати, і перше, що ми маємо виключити, це септичний характер артриту. І при гострих моноартритах найпершим діагностичним кроком має бути діагностична пункція суглоба. І синовіальна рідина при септичному бактеріальному артриті, вона навіть на вигляд є такою специфічною, вона має гнійний характер, сірувато-жовта або навіть кров'яниста, інтенсивно мутна, достатньо густа і тягуча, значний аморфний осад їй властивий, якщо дати постояти цій синовіальній рідині, величезний цитоз лейкоцитів і переважання нейтрофілів, це, власне, вказує на септичний процес, низький вміст глюкози і високий рівень лактату при біохімічному дослідженні. Але навіть візуально при проведенні діагностичної пункції суглоба, ураженого суглоба, ми можемо навіть на око сказати, є гній чи немає гною. Ну і от клінічний алгоритм при моносуглобовому ураженні. Що ми маємо обов'язково з'ясувати по анамнезу?
Наскільки гостро розвинувся біль? Якщо декілька хвилин, можливий перелом і внутрішньосуглобове ураження. Якщо моноартрит розвивався впродовж декількох годин, 2-3 дні, це інфекція, це дрібнохристалічний артрит. Якщо моноартрит розвивався поволі, можливо, впродовж тижнів і навіть місяця, це може бути переартрит, остеоартрит, спондилоартрит і інші захворювання. Обов'язково з'ясовуємо наявність травм і перевантаження суглоба. Вказівки на перенесену інфекцію. Чи були раніші гострі напади? Чи отримували пацієнти глюкокортикоїди? І ось перелік необхідних досліджень. Друга колонка. На першому місці, як я вже говорила, дослідження синовіальної рідини. А потім рентгенографія, потім клінічні аналізи, сечі, крові і додаткові обстеження, коли ми вже виходимо на так звану діагностичну тропу, якщо ми вже щось запідозрюємо, ми робимо серологічні дослідження, визначаємо сероводкову концентрацію сечової кислоти, УЗІ суглоба, МРТ суглоба, зішкріб епітерію уретри чи цервікального каналу на хламідії, рентгенографію грудної клітки і так далі. Що таке хронічний суглобовий біль? Це біль, який триває більше 3 місяців, тобто біль, що зберігається після завершення очікуваного періоду загоєння тканин. Так само ми поділяємо хронічний суглобовий біль на запальний біль, на запальні ураження суглобів, на механічні і посттравматичні зміни і також пухлинні процеси, про це потрібно також пам'ятати. Причини хронічного моносуглобового ураження найчастіше це остеоартрит, це серонегативні спондилоартрити і захворювання м'яких біля суглобових тканин. Більш рідкісними причинами є хвороба Лайма, інфекційні реактивні артрити і також більш рідкісні захворювання – синовіальний остеохондроматоз, пігментний візонодульозний синовіт, артрит стороннього тіла, пухлинні процеси і так далі. Саме для з'ясування ось таких рідкісних причин нам потрібні МРТ суглоба, потрібні ультразвукові дослідження, тобто додаткові методи. Клінічний алгоритм ще при моноартриті, тобто гострота появи больового синдрому. Якщо миттєво з'явився біль, ще 3 секунди назад його не було, а зараз суглоб болить, можливий перелом, внутрішньосуглобове пошкодження, гемартроз, ну і може бути психічне захворювання. Декілька годин або 1-2 дні – це інфекція, це септичний артрит, це палідромний ревматизм, це дрібнокристалічний артрит, не тільки подагра, але і пірофосфатна артропатія. Ну і поступовий розвиток, властивий остеоартриту, спондилоартриту, грибкові мікобактеріальні інфекції, пухлинному процесу, ревматоїдному артриту і так далі. Надзвичайно важливий анамнез. Ми, можливо, десь не приділяємо такого значного, великого значення збиранню анамнезу, але інколи одне слово пацієнта, одна фраза, одна якась анамнестична вказівка дозволяє нам поставити правильний діагноз, зрештою. Отже, ми з'ясовуємо травми, мікротравми, перевантаження суглобу. Ми акцентуємо увагу на перенесеній інфекції, на перебігу самого цього болю, запалення і нападів артриту. Тобто ми виключаємо або підтверджуємо інтермітуючий характер артриту. Тривале лікування глюкокортикоїдами, терапія антикоагулянтами чи підвищена кровоточивість, наприклад, у пацієнта гемофілія, можливий гемартроз. Шкірні висипи, діарея, виділення з уретри або піхви, кон'юнктивіт, ерозії в порожнині рота. Це псоріатичний або реактивний хламідіозний артрит може бути також у пацієнта. Тому дані анамнеза – це ключ до діагностики моноартритів. Ще раз повторюю, що моноартрит – це надзвичайно складно для діагностики, це завжди виклик професіоналізму лікаря.
Тому раптовий початок – це перелом, травма. Розвиток болю синовіту впродовж декількох годин чи днів – це інфекція, дрібнокристалічні артрити. Якщо мало місце внутрівенне введення ліків, імуносупресія, якісь інфекційні процеси, думайте про сепсіс і септичні артрити. Якщо атаки артрити в анамнезі вже були зі спонтанним видуженням, дрібнокристалічні артрити. Глюкокортикоїдна терапія – це септичні артрити і асептичні некрози кісток. Коагулопатія, прийом антикоагулянтів, виключайте гемартроз. Уретрит, кон'юнктивіт, діурея, шкірні висипи, реактивні артрити. Застосування діуретиків, прийом алкоголю, перебування в сауні, а потім вживання алкоголю, подагричний артрит. Болі в нижній частині спини і увіїт, і артрит, спонділоартрити. Якщо є вузловата еритема, і артрит суглобів нижніх кінцівок, передусім гомілково-ступневих, подумайте про саркоїдоз. Ну і молодий вік, дерматит, тендиніт, дуже часто може бути гонококовий артрит, який також може проявлятися моноартритом. І хочу нагадати прекрасні слова Вільяма Ослера, я думаю, що це прізвище відомо усім. Він говорив: прислухайтеся до свого пацієнта, він сам повідомить вам про свій діагноз. І дійсно, це ще раз підкреслює важливість правильного збирання анамнезу. Олігоартрит, коли уражено 2-3 суглоби, він також може бути гострим, може бути хронічним. І основні причини олігоартриту, зверніть увагу, також на першому місці стоїть сепсис і септичний артрит. Також стоїть подагра і дрібнокристалічні артропатії. Ну і з'являються вже захворювання суто ревматологічні. Це хвороба стіла у дорослих, це ревматоїдний артрит, це спонділоартрити, це онкологічні і паранеопластичні артрити. Гострий і хронічний олігоартрит, якщо представити основні причини, то для гострого олігоартриту, ще раз, це 2-3 суглоби, інфекції на першому місці, гонококова, септичний артрит, вірусний артрит, це постінфекційні артрити, та ж сама ревматична лихоманка і реактивні артрити, це спонділоартрити, це подагра і псевдоподагра, тобто пірофосфатна артропатія, це олігоартрит як прояв системних захворювань сполучної тканини. Хронічні олігоартрити, ми їх традиційно поділяємо на запальні і незапальні. Ті, що часто зустрічаються, це спонділоартрита, типові форми ревматоїдного артриту, дрібнокристалічні артропатії. Рідше зустрічаються хронічні олігоартрити – це септичний артрит, саркоїдоз, хвороба Бехчета і целіакія. Ну і незапальні артропатії, які проявляються хронічним олігоартритом – це остеоартрит, це амілоїдоз, це гіпотиреоз, ендокринопатії і так далі. Гострий і хронічний поліартрит. Уражено більше 3 суглобів. Коли ми говоримо про поліартрит, звичайно, ми відразу думаємо про ревматологію. І основні причини поліартриту, вони якраз лежать на царині ревматології. Насамперед, це ревматоїдний артрит. Підкреслю, що для нього характерний симетричний характер артриту. Псоріатичний артрит. Асиметричний характер і псоріаз у пацієнта і в родині. Гостра ревматична лихоманка, остеоартрит, системні захворювання сполучної тканини і системні васкуліти. Тобто перелік надзвичайно великий і різноманітний, і дійсно поставити діагноз інколи надзвичайно складно. Так виглядає клінічний алгоритм при полісуглобовому ураженні. З анамнезу нам потрібно з'ясувати вік і стать пацієнта, тому що, колеги, більшість ревматичних захворювань характеризується і віковим, і статевим диморфізмом. Є ті захворювання, які з більшою частотою зустрічаються в молодому віці або у пацієнтів похилого віку, у жінок, у чоловіків, це все має значення.
гострота початку хвороби і послідовність втягнення суглобів в патологічний процес. При об'єктивному обстеженні ми визначаємо ті суглоби, які втягнуті в патологічний процес, тому що для ревматичних захворювань, ще раз підкреслю, властиві улюблені локалізації, так само як для подагри перший плезнофаланговий суглоб, для, скажімо, остеоартриту – це колінні суглоби найперше і кульшові суглоби, для ревматоїдного артриту – це дрібні суглоби кістей і так далі. Симетричність, локалізація артритів, виявлення запального компоненту, виявлення позасуглобових проявів. Ну і додаткові обстеження ми розпочинаємо з загального аналізу крові і сечі, з серологічних маркерів, біохімічного аналізу крові, рентгенографія суглобів, УЗІ, МРТ і дослідження синовіальної рідини стоїть на останній позиції. Основи диференційного діагнозу при поліартикулярному ураженні – це тип больового синдрому – запальний чи механічний, зранку чи ввечері більше болить, вночі чи вдень, тип уражених суглобів, число уражених суглобів, тобто 1, 2, 3 чи це поліартрит. Клінічний перебіг, симетричність процесу, локалізація, тобто не забуваємо про улюблені суглоби, утягнення ентезів, супутні зміни і загальноконституційні симптоми – це лихоманка, це ерітема, зміни шкіри, лімфоаденопатії, слабкість, вузлики, системні прояви і так далі. Ну і характерні патогномонічні деформації. На жаль, це завжди запущена вже стадія, але інколи, коли пацієнт заходить до нас в кабінет, ми бачимо його коління, суглоби або бачимо його кисті рук, ми відразу можемо поставити діагноз. Ну і клінічний перебіг артриту, мігруючий характер артриту, властивий ревматизму і гонококу. Гонококовому артриту – це коли сьогодні болить, наприклад, лівий колінний суглоб, через два дні правий ліктьовий, потім ще через пару днів болить кульшовий суглоб, потім знову колінний суглоб і так далі. Мігруючий характер артриту. Рецидивні артрити – це інфекційні і реактивні. Інтермітуючий характер, властивий подагрі, і прогресуючий або адитивний, коли виникає загострення процесу і втягуються все нові і нові зони неуражених суглобів. Це неспецифічний такий характер артриту, він властивий і остеоартриту, ревматоїдному артриту, спондилоартритам і так далі. Ну і як ось так от узагальнено хочу представити ті захворювання, які супроводжуються поліартритом. Це не тільки ревматологія. Почнемо, от якщо з ревматоїдного артриту, тут найчастіше це пацієнти 40-60 років, переважають жінки, ураження дрібних суглобів, симетричний характер артриту і адитивний. Псоріатичний артрит – це молоді пацієнти, чоловіки і жінки уражаються з однаковою частотою, уражаються дрібні, великі суглоби, може бути залучення хребта і асиметричний характер артриту. Анкілозивний спондиліт – це молоді пацієнти, це переважно чоловіки з аксіальним ураженням сакроілеїд, це великі суглоби, ентезити, асиметричний характер артриту і адитивний характер перебігу. Реактивні артрити, ну, передусім ми говоримо про хламідійний, це молоді чоловіки, це переважно великі суглоби, асиметричний і мігруючий характер. Подагри, кристалічні артрити – це можуть бути і чоловіки, і жінки, це середній і похилий вік, дрібні суглоби, асиметричний інтермітуючий характер перебігу, властиві гострі напади. Системний червоний вовчак – це молоді пацієнти, переважно це жінки, залучаються дрібні суглоби, симетричний характер артриту і адитивний. Ну і системні васкуліти, їх також велика кількість, дуже важко їх всіх узагальнити якимось певними рамками, але це залучення дрібних суглобів, це симетричний артрит, адитивний, вік може бути різний, в структурі дещо переважають жінки.
Але не потрібно забувати і при інші захворювання, як я вже говорила, наприклад, фіброміалгія, остеомаляція, тіреоїдна дисфункція, гіперпаратіреоз, цукровий діабет, гіпермобільний суглоб, пухлинні процеси. Це ті всі захворювання, але цей перелік, звісно, не остаточний і не повний. Це всі ті захворювання, які можуть супроводжуватися суглобовим синдромом. Ще раз нагадаю слова Дітерікса, що ми не знайдете жодного якогось захворювання і стану, при якому не боліли суглоби. Ну і алгоритм-підказка для сімейних лікарів, коли ми зустрічаємося з больовим синдромом або артритом, майте на увазі, що болі і скутість в суглобах і в хребті, що більше турбує в спокої і ж зменшується при фізичному навантаженні, якраз пов'язана із запальними артритами і спонділоартритами. Звертайте увагу на збільшення шоя, це реактивного білка і тромбоцитоз. Пам'ятайте, що запальний артрит, гострий моноартрит – це ургентне захворювання. Запідозрити спонділоартрит можна, якщо у пацієнта турбують болі в спині запального характеру, болі в сідницях, в п'ятах, скутість, яка зменшується при навантаженні і при прийомі нестероїдних протизапальних препаратів. Важливо усвідомлювати, що гіперурікемія – це маркер метаболічного синдрому і ураження нирок, і під час гострого нападу подагри ми можемо спостерігати епізоди нормоурікемії. І знаєте, що ураження шкіри, суглобів, нирок, легень, сухість в очах і в роті, феномен Рейно можуть свідчити за аутоімунну патологію, тобто коли ми зустрічаємося з хронічним ураженням суглобів, обов'язково потрібно шукати ось ці додаткові симптоми, додаткові стигми, які можуть нам вказувати на аутоімунну патологію. Ну і, шановні колеги, говорячи про суглобовий синдром в період війни, я хочу підкреслити ті основні етіопатогенетичні чинники, які мають значення. Передусім це стрес. Це універсальний патогенетичний чинник розвитку численних захворювань. І ви знаєте, ось цей от вульгарний анекдот про те, що всі хвороби від стресу, від нервів і тільки три від задоволення, він має під собою основу і має значення, тому що є гострий стрес, який викликає розвиток гострих ситуацій, є хронічний стрес, який закінчується негативним впливом на імунну систему передусім і реалізацію в тому числі і пухлинних процесів, онкологічних захворювань, аутоімунних порушень і так далі. Ми добре всі знаємо, що саме стреси є головними факторами при проявах і загостреннях багатьох захворювань, і стрес послаблює сили опірності організму, викликає зміни в вегетативній нервовій системі, в обмірній речовин, в гормональній системі. Тому як протидіяти стресу? На сьогодні психологи, психіатри рекомендують різні програми, але, ви знаєте, по собі хочу сказати, що накопичення радості і позитивних емоцій – це потужний антистресовий фактор. А сьогодні ось цю от радість і позитивні емоції нам дарують наші Збройні Сили України, тому підтримуємо їх, молимося за них і віримо в нашу перемогу. Наступний фактор – це механічні перевантаження суглобів, травми і мікротравми. Я взагалі хочу сказати, що по закінченню війни ми будемо мати дуже велику кількість посттравматичних артритів. Тому що з одного боку це великі травми, з іншого боку це велике і значне перевантаження суглобів. Я хочу зазначити про пацієнтів, які мають хронічні захворювання суглобів, вже мають. Для них, власне, ходіння по сходах є дуже несприятливим таким фізичним навантаженням.
Власне, коли лунали сирени, а сьогодні вночі вони, наприклад, лунали над усією Україною, нам треба було встати з ліжка, одягнутися і по сходах, оскільки ліфти не працюють, спускатися або в підвали, або в бомбосховище. І оці от ходіння і підйоми, вони є несприятливими для пацієнтів, які вже мають ураження суглобів нижніх кінцівок. З іншого боку, тривала імобілізація, знерухомленість, відсутність фізичних навантажень – також негативний фактор для опорно-рухового апарату. І це знову-таки той фактор, з яким ми зіткнулися, знаходячись в обмеженому просторі тривалий час і в метро, і в бомбосховищах, і в підвальних приміщеннях. Я вже не говорю про тих людей, які тривалий час знаходилися в такому от обмеженому просторі. Навіть я говорю про тих, хто вимушений ночувати в підвалах, в метро, в обмежених просторах. Звичайно, це негативний фактор для опорно-рухового апарату. Ще одним фактором є переохолодження. Знову такі бомбосховища і підвальні приміщення не завжди пристосовані для перебування тривалого часу там наших і пацієнтів, взагалі людей. Ну і пам'ятаємо, що війна почалася в лютому місяці, коли були ще морози, зима, звичайно, це також негативний фактор впливу на суглоби. Загострення хронічних захворювань, декомпенсація хронічних захворювань внутрішніх органів, відсутність швидкого надання медичної допомоги, відсутність лікування, перерви в лікуванні, відсутність доступу до медичної допомоги. Ще раз підкреслю, що захворювання суглобів дуже часто є відображенням патології внутрішніх органів. Ну і всі ревматологічні захворювання, вони характеризуються високою коморбідністю. Передусім це цукровий діабет, це тіреоїдна дисфункція, це декомпенсація серцево-судинних захворювань, артеріальна гіпертензія і так далі. І, звичайно, наші пацієнти, які не мали ліків, які перервали лікування, відчули загострення цих хронічних захворювань, звичайно, це все буде і може позначатися на стані суглобів. Тому рекомендації щодо поведінки, щодо зменшення впливу негативних факторів. Ну, по-перше, зменшення фізичного перенавантаження суглобів, виключення рухів, що викликають біль, додаткова фіксація суглобів, наприклад, ортези, додаткова опора, милиці, палиці, тростини тощо і так далі. І, звичайно, ми рекомендуємо для пацієнтів не спускатися і не підніматися по сходах. І якщо сирени лунають, бо лунали, як це було на початку війни, тричі за ніч, то треба спуститися вже в бомбосховище і весь час знаходитися там, а не ходити по сходах. Якщо все ж таки це неможливо, тоді дійсно додаткова опора і додаткова фіксація болючих суглобів. Мова йде насамперед про суглоби нижніх кінцівок, це колінні суглоби. Адекватна фізична активність. Навіть перебуваючи в обмеженому просторі, тривалий час перебуваючи в метро, в бомбосховища, треба проводити і заставляти себе робити фізичні вправи. І найкраще для цього підходять ізометричні, ізодинамічні вправи і навантаження. Ще раз окремо про це скажу. Уникати переохолодження. Тобто, добре одягатися, додаткове утеплення болючих суглобів, тому що саме переохолодження є додатковим фактором ризику виникнення болю і запалення суглобів. Тобто додаткове зігрівання і утеплення суглобів. Самомасаж і партнерський масаж спини, м'язів, особливо якщо ви знаходитеся дійсно в бомбосховищах, в холодних приміщеннях, це ізометрична, ізодинамічна гімнастика і масажі.
боротьба зі стресом, ну і по можливості продовжувати призначене лікування до моменту отримання можливої консультації лікаря. Щодо ізометричних вправ, ми завжди приділяли їм багато уваги, але на сьогодні це, напевно, ті єдині вправи, які ми можемо робити, знаходячись будь-де. Це статичні силові тренування. Іншими словами, ваш м'яз напружений, але не розширюється, не стискається. Вправи ідеально підходять для тих, хто має обмежений простір для тренувань. І в цілому ізометричні вправи менш інтенсивні для основних груп м'язів, ніж численні динамічні рухи. Ви можете знайти інформацію, навіть перелік цих вправ для різних відділів тіла в інтернеті, є спеціальні навіть навчальні програми і так далі. Я просто вам нагадаю, що це ізометричні вправи. Уявіть собі, що ви сидите на стільці, і кульшові суглоби, колінні суглоби знаходяться під кутом 90 градусів, і ви просто напружуєте чотириголовий м'яз стегна, утримуєте його в цьому напруженому стані приблизно 10 секунд і потім розслабляєте. Знову стискаєте, знову розслабляєте 3-4 рази і потім перерва. Або, наприклад, ви сидите на стільці і п'ятами тиснете на передні ніжки стільця і намагаєтеся силою ніби їх так взад відсунути. Ви напрягаєте при цьому, напружуєте при цьому і м'язи стегна, і м'язи гомілки. 10 секунд ви напружуєте м'язи, відпочили. Знову 10 секунд напружили, відпочили. Дуже хороші оці ізометричні вправи для пацієнтів, які мають патологію суглобів, оскільки суглоби самі не рухаються, а напружуються м'язи, покращується і кровообіг, і харчування, і так далі, і так далі. Ну, ось переваги на користь ізометричних вправ – це економія часу, це безпека, це навіть можливе схуднення, це боротьба з віковою втратою м'язової маси. Ізометричні вправи, вони якраз і рекомендуються для вікових пацієнтів. Ну і поліпшення психічного здоров'я, тому що, як і будь-яка фізична активність, ізометрична гімнастика змушує ваш мозок виділяти хімічні речовини, які відомі як ендорфіни, і саме вони роблять нас щасливими. Що ми очікуємо після війни? Ну, зростання посттравматичних форм остеоартриту, зростання кількості пацієнтів з запущеними формами недуг, з більш важким перебігом, швидким прогресуванням. Це і наслідок недостатнього лікування, це і наслідок обмеження доступу до лікарських препаратів, перерв в лікуванні, ну і про ті всі фактори, які можуть сприяти розвитку і аутоімунних захворювань, і запальних артритів, я вже говорила. Це ріст інвалідизації пацієнтів і ріст аутоімунних захворювань. Постбойові розлади. Я хочу сказати, що дуже багато є робіт таких узагальнюючих в літературі, які присвячені постбойовим розладам. Ну, по-перше, вони ґрунтуються на тих війнах, які були, це починаючи з колоніальних вікторіанських війн, це англобурська війна, яка була на початку минулого століття, вона в Африці проходила, це перша, друга світова війна, Корейська війна, війна в Перській затоці. Я хочу сказати, що після кожної такої війни ми отримуємо нові нозологічні форми, нові аутоімунні процеси, нові форми захворювань. Ну, скажімо, після війни в Перській затоці ми отримали аутоімунне захворювання, яке так і отримало назву синдром Перської затоки. Що ми отримуємо після війни в Україні? Ну, поки що не знаю, але це обов'язково може бути. Шановні колеги, хочу сказати, що всі експерти визнають, що
досвід бойових дій завдає шкоди довгостроковому фізичному і психічному здоров'ю військовослужбовців і взагалі всіх тих, хто долучається до бойових дій. Суперечки точилися щодо природи окремих постбойових розладів. І ось стверджується, що їх слід класифікувати як функціональні синдроми, які характеризуються незрозумілими з медичної точки зору симптомами. Ці симптоми різноманітні, вони включають втому, слабкість, проблеми зі сном, головний біль, біль в м'язах і суглобах, проблеми з пам'яттю, увагою, концентрацією, нудота і інші шлунково-кишкові симптоми, тривога, депресія, дратівливість, серцебиття, задишка, запаморочення, боль в горлі і сухість в роті. І, напевно, ці розлади можна продовжувати і продовжувати. І незважаючи на популярні твердження про протилежне і можливі теорії розвитку постбойових розладів, не було виявлено простої біомедичної етіології, яка б пояснювала виникнення цих розладів, тоді тому було залишено термін «непояснений з медичної точки зору». Крім того, ці розлади нелегко інтерпретувати за допомогою прийнятої психіатричної класифікації. І без видимої органічної причини синдроми війни привертають різноманітні причинно-наслідкові пояснення, починаючи від тиску на артерії грудної клітки, конституційної неповноцінності, токсичні впливи, бактеріальна інфекція, мікроскопічні церебральні крововиливи, стосовно суглобів були проведені дослідження під час Першої і Другої світової війни, і найчастішою причиною інвалідизації було визнано ревматизм. Це був час, коли, власне, ураження суглобів не диференціювали ще на кінезологічні форми, які ми маємо зараз, але хочу сказати, що дуже багато пацієнтів, військовослужбовців отримали спеціальні пенсії і інвалідність за критеріями ураження суглобів, болю суглобів, артритів і так далі. Тому це те, з чим ми будемо мати справу. Ну і, шановні колеги, завершуючи вже остаточно свою лекцію, хочу сказати, що мусимо долати стрес і вірити нашим Збройним силам, і щоб нас ніколи не покидала думка, що перемога за нами. Я бажаю нам всім переможного миру і здоров'я.